Перед наступною рубрикою мені завжди хочеться якось особливо привернути вашу увагу, адже вона дуже важлива і для нас, і для наших героїв, і, сподіваюсь, для вас. Разом із Центром врятованих тварин «Урса» ми шукаємо новий дім, сім'ю для собак із притулку. Сьогодні познайомимо вас одразу з двома милими собачками. Їхню історію знає вся Україна. Вони стали героями соцмереж іще коли були маленькими цуценятками. Зараз дівчатка вже трохи підросли та чекають на свої родини. Центр врятованих тварин «Урса». І це історія маленьких класних цуценяток, яких врятував неймовірний хлопчик Давид з Кривого Рогу. У Фейсбуці я побачила допис про хлопчика Давида, який під АТБ сидів з написом «Віддаю в надійні руки» і шукав родину для цих маленьких цуценят. Пост розлетівся по соцмережах, було дуже багато репостів, лайків, але, на жаль, ніхто йому не допоміг. Ми дуже підтримуємо дітей, які люблять тварин, і намагаємося їм допомогти. Тому ми звернулися до нього і забрали цих малих в наш центр. Тепер ми займаємося тим, щоб знайти для них родину. QR-код, який ви бачите зараз на екрані, допоможе вам зв'язатися з нами, стати їх фінансовим опікуном або стати для них родиною.